У спортивному комплексі «Молодість» відбулися змагання за Кубок міської федерації з боротьби самбо. Це традиційний щорічний турнір, в якому перевірку проходять спортсмени 11-12 років. У травні ця вікова категорія самбістів візьме участь у чемпіонаті України, що пройде в Одеській області. Участвують на цих соревнованнях 4 клуби – ДЮСШ-6, ДЮСШ-9, ДЮСШ-7 і ДЮСШ-2. И я просматриваю именно те ребята, которые борются и по самбо, и по дзюдо, и которые неоднократно становились чемпионами, призерами областных соревнований. Вероніка Волчак – вихованка ДЮСШ номер 2. Займається боротьбою більше 2 років і має у своєму активі навіть перемоги над суперниками-юнаками. 2019-й приніс спортсменці успіхи у декількох офіційних турнірах. Я зайняла перше місце на області. Третье место на области, еще первое место на области. В этом виде спорта я ставлю себе цель победить на чемпионате мира, Европы. Кубок міської федерації з боротьби самбо – командні змагання. Криворізькі самбісти називають їх «стінка на стінку». Від кількості особистих перемог спортсменів залежить загальнокомандне місце. Найкращими цього разу були вихованці ДЮСШ номер 6. Ми підготовлювалися на тренуваннях, відрабатували броски. Друг друга підтримували. І в ітогі ми зайняли перше місце. Друге місце у представників ДЮСШ номер 2, третє і четверте – у самбістів 9 та 7 спортивних шкіл відповідно. Старт чергового змагального сезону вже 11 січня. Його ознаменує обласна першість боротьби самбо, яка пройде у Жовтих Водах. Іван Проводов, Микола Замковий. Цей день спорту.